8 янголів добра чекають на своїх господарів. Ці статуетки є символом конкурсу «Благодійне Запоріжжя», який вже вдруге проводять серед регіональних волонтерів, громадських організацій, доброчинців, меценатів. Цього року організатори отримали більше 70 заявок. Самі заявки всі учасники вже з ноября відправляли в Київ. В апрелі пройшла вже національна премія «Благодійна Україна», а зараз проходять премії в наших регіонах. Вже була Одеса, Харків, Полтава, і сьогодні проходять в Запорожжі. Тому обирали незалежне експертне журі. Національна експертна рада визначила 26 лауреатів у 8 номінаціях. Це волонтер року, благодійна акція, місцева, регіональна благодійність, колективне волонтерство, благодійність в охороні здоров'я та в соціальній сфері, а також номінація «Добро починається з тебе». Кращим у регіональній благодійності став «Імпульс.UA». За словами директора фонду Миколи Колодяжного, шлях до благодійності був довгим, але доленосним. Благодійність я прийшов перш за все як журналіст, але з часом для мене це стало, мабуть, основною самореалізацією. І знаєте, дуже класно, що це та сфера, яка мені дозволяє реалізувати себе практично в усіх формах, в яких я себе вважаю здатним. Тобто я можу себе реалізовувати і як журналіст, і як проектний менеджер, і як наставник, і як тренер. Переможцями у номінації «Колективне волонтерство» стали регіональні координатори руху «Твори добро Україну», який в квітні відзначив своє 10-річчя. Это благодарность, прежде всего, нашим волонтерам, которые каждый день делают добрые дела, участвуют в акциях, марафонах, которые дарят частичку себя, которые открывают свои сердца. Это, прежде всего, это их премия. Крім статуеток, усі лауреати конкурсу отримали дипломи. Їхня справа, кажуть гості свята, вкрай важлива. Фактично кожен з нас сталкивается з якими-то проблемами, з якими-то нюансами, які не може сам побороти. Кожен з нас искренне хоче, щоб рядом оказався чоловік, який протягнув руку, підставив плечо. І тому я уверен, в кожній громаді ми повинні об'єднатися вокруг таких людей, уміти говорити їм спасибо, які роблять кожен день добро, допомагають людям. Ми сьогодні на цій акції ми відмітили заслужено тих людей, ті організації, які несуть в наш мир, в наш город, в нашу область. Святковий настрій присутнім подарували вихованці творчих колективів Запоріжжя. Організатори, партнери та учасники конкурсу сподіваються, що благодійний рух отримає ще більше прибічників. Сьогоднішнє мероприятие точно показує, що наше общество на правильному пути. І от такий момент, що благотворительністю люди в основному займаються не ради денег і не ради піара, но я считаю, что чем больше мы будем говорить об этом, чем больше волонтеров и благотворителей мы будем награждать и отмечать, тем больше людей присоединится к этому правильному, нужному направлению. Марія Маракеляна, Олег Мовчанюк, ТВ5.